Вітаю, друзі! Вітаю! Сьогодні такий день, таке свято, День вишиванки, і я спостерігаю, вся мережа інтернету усіяна чудовими людьми у вишиванці, і я також підтримую це, і це насправді дуже приємно спостерігати, і чудово, що ви приєднуєтеся. І я наразі з нами сьогодні в прямому ефірі буде пані Юлія. Вітаю, пані Юлія. Так, доброго дня всім. Так, зараз я налаштую трішки. Добре. Щоб я трішки вийшла з кадру. Добре. А ви поки налаштовуйте, а я трішечки вам, друзі, так, все чудово вроді, так, видно. А я трішечки розповім вам, хто з нами сьогодні буде в прямому ефірі. Сьогодні ефір такий, насправді, ми його чекали, і я впевнена, що дуже багато митців чекали на цей ефір, тому що зараз оголошу. Друзі, дякуємо, що ви приєднуєтеся. Сьогодні з нами в прямому ефірі юрист, яка працює у сфері інтелектуальної власності. Я буду трішечки підглядати, щоб не помилитися. Юлія є експерткою дії, бізнес, також ментор, проектор, і з 2015 року співпрацює з підприємцями, представниками креативних індустрій, такі, як наразі ми є, але, мабуть, що ми не є індустрією, з авторами і власниками бізнесу. З нами в ефірі сьогодні юрист Юлія Єгорова. Вітаємо, пані Юля, вас. Доброго дня всім, так. Дякую за запрошення. Сподіваюся, що сьогодні у нас буде такий плідний та цікавий ефір. Так. Я впевнена, що саме так і буде насправді. І дякуємо, що ви погодилися висвітлити для митців дуже таку тонку тему, тому що останнім часом насправді багато митців, наразі всі діляться в мережі інтернет своїми роботами. І стикаються з тим, що потім зустрічають свої роботи десь, які використовують в комерційній діяльності, і автори навіть про це не знають, лише вже бачать ці дії в інтернеті. Насправді не всі володіють інформацією, що наразі ми маємо закон України, який захищає авторів, закон про авторське право. Я хотіла вас запитати, і ми насправді з пані Юлією підготували запитання, ми спеціально організували цей ефір для того, щоб йти по нашому плану, для того, щоб висвітити вам якомога глибше цю таку тему, яка наразі насправді дуже турбує всіх. І єдине лише, я ще дві хвилиночки і передам вам слово, пані Юля. Друзі, я хочу тільки вам сказати, по-перше, ще раз вітаємо вас і раді, що ви приєднуєтеся до нас. І єдине, що хочу вам нагадати, там, де віконце пані Юлії, можливо, у вас ідуть повідомлення, ви можете тицнути пальчиком декілька разів для того, щоб вам було краще видно екран. І дякуємо вам за підтримку, і діліться своїми друзями-митцями, тому що в прямому ефірі ви будете мати змогу саме задати запитання, яке вас цікавить, можливо, якого немає в нашому плані. І 10 хвилин наприкінці ефіру ми обов'язково виділимо
от задля того, щоб пані Юля щоб змогла вам відповісти, щоб ви змогли отримати відповідь. Добре? От, і перше запитання у нас, ну така перша тема – захист авторського права для митців в мережі інтернет. Пані Юлі, що б ви порекомендували митцям, задля того, щоб захистити своє ж авторське право? Мгм. Ну, тут, напевно, треба розпочати з того, тому що я розумію, що у когось можуть бути якісь знання в напрямку захисту авторських прав, хтось взагалі може Не там ніколи не цікавився володіти. цією темою, або не слухав там подібні вебінари чи не цікавився темою. Тому, напевно, тут варто почати з того, взагалі, коли ж виникає авторське право, тому що теж це таке питання, яке дуже часто задають мені митці, творці, автори, тобто і, в принципі, звичайні люди, які ніколи з цією сферою не зіштовхувалися і ніколи не мали, наприклад, якихось практичних ситуацій в цьому напрямку. Тут варто сказати, що якщо ми говоримо саме про об'єкти авторського, так, у мене тут щось, якісь смайлики, все гаразд. Якщо ми говоримо саме про об'єкти авторського права, а сюди, з огляду на цільову аудиторію, яка нас сьогодні слухає, сюди здебільшого відносяться, наприклад, картини, ілюстрації, фотографії, так, вже музичні твори, але це вже трішки інший напрям, але це теж є об'єктом авторського права. І відповідно до діючого закону, про який ви вже попередньо зазначили, тут, до речі, теж уточню, що, в принципі, закон про авторське право та суміжні права, він весь час існував, просто в 2022 році він був так значно оновлений і підписаний, тобто з 2022 року діє вже новий закон, там трішки змінилися положення, тому, в принципі, він завжди існував. От, то відповідно до цього закону авторське право у творців виникає саме з моменту створення твору. Тобто не тоді, коли от ви там щось собі подумали, от завтра намалюю таку-то картину. А от коли ви вже фактично намалювали цю картину, так, вона є фактично вже створеною, саме тоді, в момент створення, у вас, як у автора цієї картини, виникає авторське право. Тому, коли ми говоримо про захист авторських прав, тут з одного боку, для того, щоб мати можливість захистити свої права, у нас немає обов'язковому порядку реєструвати ці авторські права. Але з іншого боку, у нас є можливість за бажанням автора пройти офіційну процедуру реєстрації авторських прав і офіційно зареєструвати ваші авторські права на будь-який твір. Це може бути одна картина, може бути збірник картин або будь-який інший твір, який підпадає під ось ці об'єкти авторських прав. І що дає взагалі така реєстрація? По-перше, у вас буде офіційний реєстраційний документ, в якому буде зазначено про те, що ви є автором такого-то твору. І якщо, наприклад, будуть виникати якісь випадки порушення ваших прав, ви цей реєстраційний документ так само можете використовувати у підтвердження так своєї позиції. І дуже часто до мене звертаються митці, у яких, наприклад, трапилася ситуація, що почали порушувати їх права, і коли вони звертаються до порушників з претензією, вони пишуть: а покажіть реєстрацію, а де реєстрація? Хоча це не є обов'язковою умовою, але коли показуєш документ, то це зазвичай психологічно дуже швидко, це впливає на дії таких осіб, і вони зазвичай швидко реагують на такі випадки і прибирають. Хоча повторюся, що, наприклад, якщо ви митець, ви ведете там сторінку в соціальних мережах, так, наприклад, в Інстаграмі, так, де ми сьогодні проводимо ефір, і ви виставляєте свої роботи публічно, так, на своїй сторінці. І навіть маючи просто вже виставлену вашу роботу раніше, якщо, наприклад, умовно, вчора ви виставили роботу, через місяць хтось взяв вашу роботу і почав використовувати без вашого дозволу. Навіть не маючи реєстрації, ви можете, посилаючись на більш ранню дату публікації, або якщо у вас є докази, які про створення раніше, ви можете їх використовувати, так, можливо, на якомусь іншому сайті, де є фіксація дати, можливо, якісь інші там докази у вас є, що ви можете показати, що от ви є автором. То на основі цих доказів ви можете звертатися з претензією до порушника про те, щоб він або вона припинили порушення ваших прав. Додатково, якщо ми говоримо саме в
про ситуації на платформах соцмережах, так, у кожної соцмережі, якою ми з вами сьогодні користуємося, є можливість подати скаргу про порушення ваших авторських прав або інтелектуальної власності. І подання цих скарг, Поважно. так, Да. так. Так, і будь-який користувач, тобто ми з вами, як користувачі, можемо скористатися цими спеціальними формами для того, щоб відреагувати на випадки порушення ваших прав. Більше того, тут скажу, що ми не те, що можемо, я б рекомендувала це робити, тому що тут вже діє правило, що так я навіть в мене є допис на сторінці закріплений, де я пояснюю свою позицію, що якщо ми з вами або автори ніяким чином не реагуємо на такі випадки, то це дає зелене світло іншим особам і продовжувати так робити. Навіть проводячи паралель, коли ми їдемо за кермом, так, у нас є там червоне, зелене світло, так, і у нас є певні штрафи за порушення. Якби їх не було, то можливо б там ніхто не зупинявся і не притримувався швидкісного режиму. Але штрафи – це певний такий стримуючий фактор для нас, тому ми і дотримуємося правил дорожнього руху. Так само і з авторськими правами. Якщо ми говоримо про соцмережі, цю скаргу ви можете подати або самостійно, так, як автор, але обов'язково там будуть спеціальні пункти, заповнюючи цю форму, де вам обов'язково треба пояснити, в чому саме відбулося порушення. Тому що тут ви повинні розуміти, що наприклад, в Інстаграмі може адміністратор отримувати дуже велику кількість скарг, і вони не знають деталі вашої ситуації. Тому для того, щоб якось відреагувати на цю скаргу, їм треба розуміти ситуацію. Тому якщо, наприклад, у вас сталася ситуація, що вашу картину, там, наприклад, фото картини взяли без дозволу, виклали в себе на сторінці, на іншій сторінці, там, тобто інша особа. В такому випадку ви, заповнюючи форму, зазначаєте про те, що ця людина порушила ваші авторські права, надаєте більш ранню приклад публікації вашого твору, так, на вашій сторінці, або, наприклад, якщо є реєстраційні документи, ви теж це можете додати, як підтвердження своєї позиції. І далі вже ваша скарга буде проходити розгляд. Зазвичай, якщо це точно такий самий твір, то платформа реагує і вони видаляють контент цієї особи, яка порушила ваші авторські права. І це вже такий певний додатковий ризик для людини, котра порушила ваші права, продовжувати і далі так робити. Поясню чому. Тому що кожна соціальна мережа, вона в своїй політиці використання своєї платформи обов'язково має розділ «Інтелектуальна власність, авторські права». І дуже часто в цьому розділі ми можемо знайти формулювання схоже на те, що якщо, наприклад, на вашу сторінку в соцмережах було неодноразово подано скарги про порушення авторських прав, тобто якщо ви не реагуєте на ці скарги і продовжуєте так робити, то платформа залишає за собою право взагалі заблокувати вашу сторінку за порушенням правил використання. Тому тут такий нюанс, так що людина, якщо ви подасте скаргу, вона потім подумає, а чи варто так робити? Можливо, я щось роблю неправильно, і це для мене певний вплив, тому що я можу взагалі втратити доступ до сторінки, а як ми знаємо, для того, щоб, наприклад, якщо у нас є там певна аудиторія, її зібрати – це теж певні зусилля, тому вже людина тут вже подумає, чи треба так робити, чи ні. Далі з приводу того, взагалі, як ми можемо реагувати так, на порушення. Тут і в контексті соцмереж. Перше, що ми робимо, тобто, що ми можемо робити, так, це от такі досудові механізми врегулювання суперечок. Перше, це, що я сказала, звертаємося напряму до порушника, пишемо повідомлення, так, з проханням, щоб було видалено все, що неправомірно було взято. Порушник зазвичай блокує Так, автора для того, щоб він не бачив більше в мережі інтернет. Вибачте, що я вас перебиваю, це вже з досвіду, знаємо. Вибачте, так? Тому можна подавати скаргу до того, як ви напишете порушник. Тобто одразу. Ви подаєте скаргу, так, щоб у вас була можливість це робити. Це можна зробити і з іншої сторінки, але краще все-таки, щоб це було з цієї сторінки, так,
зі сторінки автора. Тому ви можете подавати скаргу одразу, так, а потім додатково ще написати цій людині, щоб повідомити її про те, що ви знаєте, що такі дії відбуваються. Ось також тут що я радила, це зібрати докази фіксації того, так що ця людина там конкретно порушувала ваші права. Якщо це мережа інтернет, це може бути фіксація сторінок зі скрінами, з датою, з конкретним прикладом того, що було використано, в якому вигляді так твір був використаний, і фіксація того, як це виглядає у вас. Якщо, наприклад, буває таке, що порушення переходить трішки на іншу стадію, тобто це не тільки коли в мережі інтернет, а, наприклад, з вашою картиною вже почали там робити якусь продукцію, футболки друкувати, або, можливо, там чашки, тобто це може бути, в принципі, будь-яка продукція, то тут ми вже теж можемо збирати доказ порушення ваших прав шляхом того, що ми робимо контрольну закупку. Тобто ми, як потенційний покупець, робимо дійсно покупку цього товару, зберігаємо всі чеки, звернення і сам товар, і це теж як доказ порушення ваших прав. Дуже гарна порада, дякую. Супер. Так. Тобто, тому що просто тут ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, нам не вдасться врегулювати ситуацію таким шляхом комунікації, так, шляхом надсилання скарг, бо інколи буває таке, що там соцмережі, там так, можна скористатися формою про порушення і подати, так? А якщо це тільки сайт, так, іншої людини, цей сайт адмініструється, звичайно, цією людиною. І ми можемо писати якісь претензії, але ми можемо не отримувати ніякої реакції. Тобто просто взагалі, як ви сказали, або нас можуть блокувати, або ми просто залишаємося без відповіді. Що тоді робити в такому випадку? В такому випадку тоді початково треба зібрати ось ці докази випадків порушення, так, контрольну закупку зробити, тому що це теж доказ того, що саме, в якому вигляді було порушено. І далі вже наступний шлях – це вирішення справи у судовому порядку. Тут ми можемо це зробити тільки із залученням адвоката, тому що тільки вони мають повноваження, щоб представляти будь-яку людину в судовому розгляді. І вже коли ця справа відбувається розгляд справи в судовому порядку, ми тоді вже всі ці докази надаємо на розгляд суду. Тому що якщо ми прийдемо на розгляд справи без доказів, однієї нашої думки про цю ситуацію, або там тільки того, що ви скажете, що ця людина порушує ваші права, буде недостатньо, тому що ми повинні розуміти, що це все-таки незалежна інстанція, принаймні вона має такою бути, і вони досліджують докази сторін, позиції сторін, і зазвичай, якщо ми говоримо саме про сферу інтелектуальної власності, якщо це якісь судові справи, то завжди під час розгляду судових справ проводиться ще окрема судова експертиза в сфері інтелектуальної власності, де залучаються спеціальні експерти, які порівнюють, так, наприклад, ваш твір з твором, який був використаний іншою людиною, так, на яку ви подали позов до суду, і виносять своє рішення, чи дійсно тут був факт порушення, чи його не було. І далі вже суддя приймає остаточне рішення з урахуванням вашої позиції, ваших доказів, з урахуванням відповіді іншої сторони, з урахуванням цього рішення, і своїх якихось міркувань з огляду на те, що було почуто і побачено. Наприклад, я там трішки готувалася до нашого сьогоднішнього ефіру, і я підготувала там буквально дуже коротко, хочу розказати про 2 судові справи, які стосувалися саме українських митців. Справи розглядалися в суді України, тобто перша справа, вона була в 22-го року, і там справа стосувалася неправомірного використання зображень картин у комерційній діяльності. Тобто, і там саме художник, і так як він звернувся до суду, схоже, що його намагання якось врегулювати ситуацію не допомогли.
Тому художник звернувся до суду з позовом про захист своїх авторських прав, і він стверджував, що його картини почали використовувати без дозволу з комерційною метою, що відповідно до закону є порушенням авторських прав. Тому що якщо, наприклад, твір створюється там автором, і ви його хочете використати в своїй комерційній діяльності, ви зобов'язані отримати письмовий дозвіл, тому що авторські права належать не вам, не все, що розміщено в інтернеті, можна вільно використовувати, це міф. Тому для комерційного використання вам обов'язково треба звернутися до автора і отримати саме письмовий дозвіл. На цьому я наголошу, що це має бути письмовий договір про те, що цей автор надає вам право використовувати свій твір там в таких-то напрямах. Автор може вам надати або тимчасовий дозвіл, це формат ліцензійного договору, або ж ви можете домовитися з автором про повну передачу прав до вас. Це означає, так що простими словами, що всі майнові права на ось використання цього твору, в тому числі продавати його іншим особам, використовувати в комерції, в рекламній продукції, чи будь-де будуть повністю передані до вас. Тобто, в залежності від ваших планів, ви обираєте оптимальний варіант саме у вашому випадку. Так от, повертаючись до цієї справи, художник звернувся до суду, і там дійсно під час розгляду справи було встановлено факт порушення, так, тому що там було взагалі без змін використання картин, і суд задовольнив цей позов, і в результаті чого була виплачена компенсація в розмірі 80 тисяч гривень. Це в цьому випадку. Інша ситуація була, це вже судова справа 24-го року, ну тобто от буквально не так давно. Тут сумарно було виплачено за порушення вже більше, це десь більше 180 тисяч гривень за порушення авторських прав на 2 твори образотворчого мистецтва. Це ініціатором взагалі цієї справи була теж українська художниця. Наскільки я знаю, станом на сьогодні вона не проживає в Україні, але вона комерціалізує свої твори онлайн в Україні. Тому, коли вона відслідкувала, що відбувається порушення її прав без дозволу, так, вона малює достатньо гарні роботи, було прийнято рішення про звернення з позовом до суду, і в результаті розгляду справи теж було встановлено факт порушення, і ось така сума компенсації суд зобов'язав сплатити порушника. Тому тут, скажімо так, авторські права, звісно, ми не можемо повністю себе обезпечити від того, що ніхто не буде наші авторські права порушувати. Але тут ми з іншого боку повинні розуміти, що ми повинні на такі випадки реагувати. Я дуже часто чую думку, що авторське право в Україні не працює. Насправді воно працює, і це почало працювати не в цьому році, навіть не в минулому і не позаминулому. Просто якщо ваші права порушують, їх треба захищати. Це, в принципі, стандартна практика не тільки для України, а й в інших розвинених країнах світу. Так само є в ЄС, так само і в Америці. Так? Якщо ваші права порушують, там і переговори ніяким чином не допомогли, там звертаються до суду, захищають свої права. Це стандартна практика. Так? Інший момент, це я проговорила про ситуації, коли, наприклад, там повне відтворення вашої роботи, тут, в принципі, зрозуміло, так, що якщо картину скопіювали, то її скопіювали. Але бувають ситуації, так, коли скопіювали, але не повністю, або надихнулись, але не повністю. І от в цих випадках вже тут трішки складніше. І це пов'язано взагалі з тим, з визначенням, що таке плагіат, як нам закон дає це визначення, як він трактує і від чого ми, власне, і можемо відштовхуватися, так? Говорячи про те, чи є тут порушення в конкретній ситуації, чи його немає. Це ми, до речі, плавно переходимо до другого питання. Так, але чудово, я вдячна вам дуже і бачу, що переходимо і не перебиваю вас, тому що всі ваші слова, що ви доносите наразі, дуже важливі, і це дуже чудово, тому що
насправді дуже багато людей, да, зверталося, і ми, як академія, яка навчає, також стараємося висвітити, да, і розповісти людям про авторське право. Також з вашим колегою проводили прямий ефір. І часто дуже надсилаємо посилання на цей ефір, тому що він є такий наглядний, да, для митців. Тому щиро дякую вам. Переходимо до другого питання. Друге питання у нас закон і наслідки плагіату. Так, Я так його озвучу. я тут знайшла просто, як це поняття визначено в законі, і просто маю його зачитати, просто щоб ви розуміли взагалі, як відповідно до закону, так, у нас регулюється це питання. Відповідно до діючого закону, про який ми сказали, який регулює цю сферу, закон про авторське право і суміжні права, під плагіат – це опублікування твору або його частини у незмінному або видозміненому вигляді, включаючи опублікування перекладу іншомовного твору або його частини під іменем особи, яка не є автором цього твору. Тобто, якщо проаналізувати це формулювання, я думаю, що всі зі мною погодяться, і це єдине, що ми маємо в законі щодо визначення. Я думаю, що всі зі мною погодяться, що це визначення, воно є дуже загальним. І з цього визначення, аналізуючи тільки це визначення, ми дуже складно скажемо от в конкретній ситуації одразу сказати, це плагіат чи це не плагіат. І так само, і саме з цим пов'язана складність вирішення ситуації, коли, наприклад, це не повне запозичення твору, не повністю відтворення, так? А коли це там щось було перероблено, змінено, тому що все залежить від ступеня змін. Тому що з одного боку, от якщо ми говоримо про стиль написання картин, він не охороняється авторським правом, а багато хто думає, що стиль – це охороноздатний об'єкт. У нас от особливість саме захисту авторським правом в тому, що в авторському праві захищається саме об'єктивна форма вираження твору. Тобто це конкретна картина або конкретний малюнок, який вже створений. Стиль малювання картин, так, або будь-який інший стиль, це по факту прирівнюється до ідеї, а ідеї в авторському праві не захищаються. Тобто, якщо ми так перекладемо більш на практичну ситуацію, якщо хтось намалює там картину в певному стилі, а інша людина відтворить цю картину, це вже буде порушенням. Якщо хтось, там, от у нього є якийсь стиль, так, але інша людина візьме і намалює іншу картину, навіть ми бачимо, що якісь елементи стилю схожі, але це буде інша картина. Скоріше за все, тут порушення не буде. Чому говорю скоріше? Тому що ми, в принципі, гіпотетично моделюємо ситуацію, тому що, щоб більш чітко сказати, нам треба бачити там один твір і інший твір. Ось, тому і в ситуаціях, коли це неповне відтворення, тут вже завжди в кожному конкретному випадку йде оцінка конкретних творів. Так само, якщо це судовий розгляд справи, так, проте це те, що я попередньо зазначала, що там завжди йде порівняння вашого твору, який був використаний іншою людиною. І досліджується також, наскільки довготривалим це було використання, так? Яка мета була цього використання, і інші фактори. І тоді вже з урахуванням всього цього приймається рішення. Сторона, яка подає позов до суду, вона може заявляти про відшкодування моральної шкоди, про виплату компенсації у зв'язку з порушенням своїх авторських прав. Тобто так, і ці фінальні суми виплат, вони залежать від того, чи буде в ході розгляду встановлено, що тут є порушення, чи його немає. Тому що теж не завжди, не у всіх випадках так, дійсно є порушення авторських прав. Наприклад, є теж відповідно до закону певні виключення. Тобто це коли ми можемо використовувати твори інших осіб без виплати, без дозволу і без виплати їм винагороди.
які це можуть бути ситуації там в контексті нашої сфери. Так? Так. Наприклад, це може бути, якщо у вас створений твір як пародія або карикатура. Відповідно до нашого діючого законодавства, у нас зазначено, що це підпадає під випадки вільного використання, дозвіл нам не потрібно отримувати, і виплату винагороди теж не потрібно здійснювати. Але ми маємо обов'язково зазначати ім'я автора, тобто так, тобто первісного твору. Але з цим виключенням, по факту, є такий нюанс, що не завжди легко дотриматися оцієї межі, і між порушенням і легальним використанням, скажімо так. І тобто ви можете казати і посилаючись на оце виключення, так, що це там карикатура, там я не мав отримати дозвіл, а автор буде думати і мати позицію, що тут було порушення його прав. Тобто це така. Тобто, з одного боку, є виключення, а з іншого боку, ми не застраховані повністю 100% від того, що там нам ніхто не пред'явить в такому випадку претензії. Інший момент – це якщо, наприклад, твір перейшов у суспільне надбання. Що це означає? Відповідно до нашого діючого закону, так, у об'єктів авторських прав є певний строк чинності цих прав. Тобто в Україні це все життя автора та 70 років після смерті автора. Коли цей строк закінчується, вважається, що твір переходить у суспільне надбання, і це означає, що ми його можемо використовувати з будь-якою метою, в тому числі з комерційною. Єдиний нюанс, ми обов'язково маємо зазначати ім'я автора. Тобто, якщо ви захотіли використати картину, так, строк чинності авторських прав пройшов, ви її можете використовувати, але обов'язково зазначати, хто саме її створив. Тобто не казати, що це я створив, от подивіться, ось така картина, там, і пропонувати там, умовно придбати, чи придбати продукцію з цієї картини. Ви обов'язково маєте зазначати ім'я автора, тому що це дотримання от цих немайнових прав. Це передбачено в законі, і так має відбуватися такий формат використання. Так. Насправді, да, в художніх закладах обов'язковим є копіювання робіт митців, да, вже видатних. От, і на цьому копіюванні митці навчаються змішувати, навчаються робити ті ж композиції, да, підбирати фарби. От, але насправді обов'язково, коли ти ставиш цю роботу в соціальні мережі, чи там, не знаю, да, навіть з другого боку цієї картини, то ставиться підпис. Автор, наприклад, там, да, Світлана Шиль, але робота виконана за художником, митцем, чи копіювання, і зазначається ім'я. Так, це певний прояв поваги до автора, і тому це, в принципі, обов'язково треба робити. Тут навіть щоб більш глибше зрозуміти цю ситуацію, можна просто себе поставити на місце автора. Тобто, я думаю, що якби це була б наша картина, нам би було не дуже приємно, якби так зробили. Браво, пані Юля, ви так правильно це сказали, тому що нещодавно ми проводили в академії, був безкоштовний марафон, він такий був благодійний, да, з петриківського розпису, і в ньому приймало участь 7 надзвичайних майстрів України, які надали свої майстер-класи. От, і я так швиденько, да, тому що це таке свіже, да, приклад був. Да, і людина намалювала за цим майстер-класом, і вона чарівно намалювала цю роботу і зробила шопер. От, і вже в соціальній мережі заявила, що ой, в мене вже його придбали, якщо хтось хоче замовити, да, будь ласочка, там звертайтеся. Ну, ми так чемненько пояснили, тому що в нас обов'язково в усіх курсах прописано, що автором мальовок, да, чи картин, які знаходяться для навчання, да, належать автору.
Якщо ви створюєте роботу, да, то, будь ласка, і ставите її в мережі, будь ласка, пишіть, що це створено за майстер-класом. Це по-перше, повага, і по-друге, ну, це так потрібно робити. Це закон, це незнання закону да, нас не Не звільняє так від звільняє, так. відповідальності. Так, да. От, але людина каже: ну як же ж, це ж було в мережі інтернет. Я вважала, що це так можна робити. У Мгм. нас була довга дуже переписка, Мгм. така гарна, дипломатична. Тобто ми хотіли донести людині, що вона порушила. І потім, коли було сказано, що от станьте на місце Мгм. автора, і лише Це зазвичай дуже дієвий механізм, так, тому що нікому таке не сподобається, так. лише тоді людина зрозуміла дійшло. Мгм. От, Я тому тут, дякую. я тут ще, до речі, хотіла сказати, щоб потім може забути. Да-да. От ви теж правильно сказали, що у вас це все прописано, так, що подальше використання там має відбуватися по таким-то правилам. І це дуже правильно, і таку пораду можна дати і митцям, наприклад, які публікують свої роботи навіть в соціальних мережах або на там, можливо, веб-сайтах, що теж для того, щоб так превентивно, скажімо так, щоб спробувати повпливати на невиникнення порушення ваших прав, ми от можемо цю інформацію одразу на початку зазначати. Якщо у вас, наприклад, купують курс, от як ви можете зазначати це в умовах так співпраці з вами, там в договорі, публічній оферті, в залежності від того, як це у вас все Так. відбувається. Якщо у вас виставлені роботи, ви можете писати, якщо це публікації в соцмережах, в описі, так, що, наприклад, подальше використання тільки з дозволу автора. Якщо ви хочете придбати там картину або права виключні на цю картину, ви звертаєтеся і обов'язково залишаєте контакти, куди до вас звертатися. Це, звісно, нас 100% не захищає, але це безкоштовний метод превентивний, який теж можуть використовувати автори для того, щоб попередити людей, тому що так, є таке, що хтось порушує навмисно, але і є ситуації, коли це відбувається дійсно ненавмисно. Бо от Несвідомо. у когось так в голові просто залишилася ця фраза, що все, що в інтернеті можна вільно використовувати, і це дійсно інколи відбувається несвідомо. Тому для того, щоб одразу попередити, ми можемо ось такі механізми теж використовувати. Це безкоштовно, тобто багато часу не займає, і в будь-якому випадку ви навіть можете до цього. Якщо відбувається якийсь конфлікт, ви навіть можете на це посилатися. Там, наприклад, ви придбали курс, ось умови, ви придбали, погодилися на ці умови, в цих умовах прописано ось так-то потрібно використовувати. Так, можливо, навіть і штрафи якісь передбачені, бо таке теж може бути за порушення, можуть передбачати штрафи, якщо це публічні договори або договори між сторонами, теж можна передбачати штрафи. От, а якщо це публікація в соцмережах, ви посилаєтеся на свої ж дописи або на інформацію на своєму сайті і зазначаєте, що от про це було попереджено. Так як ви знайшли це ось на цьому ресурсі, то ви це 100% бачили, ну скажімо так. Так. Тому це теж таке можна Дякую вам, що використовувати. ви дякую вам, що ви ще раз це повторили. Да? Тому що на сайті все це прописано. Але знаєте, як люди, ми завжди в таким швидкому такому ритмі, да? Інколи люди не читають швидко, а там щось схватив, там щось схватив. Тому це дуже гарна порада з вашого боку, і також це все прописано і в договорі оферти, але знову ж таки, Ну так. Це не не всі, 100% захист да, від ситуації, це не всі звісно. володіють цією ситуацією. От, і насправді навіть до нас в академію зверталися, коли митці бачили порушення, чи можливо, чи можемо ми порадити, чи можливо ми знаємо юриста, який займається саме захистом авторських прав. От у мене до вас запитання: ви працюєте в
цій сфері, так? Так, Можна до вас. так, можна звертатися і за реєстрацією інтелектуальної власності, і за захистом, і за складанням договорів, тому що, до речі, враховуючи специфіку вашої сфери, от теж дуже, от на прикладі картин, напевно, я так розберу. Багато Добре. хто думає, що якщо ми придбали картину, то ми придбали виключні права на це зображення, яке зображено на картині. Але насправді, відповідно до закону, це не так. Якщо ми купуємо картину, на яку намалював автор, і на ній там є, ну там, я не знаю, будь-що там може бути намальовано. Ви придбали саме цю річ, саме цю картину, для того, щоб її після купівлі взяти і повісити там у себе вдома, в офісі, на роботі, в будь-якому іншому просторі. Це ваша річ. Але ось ці виключні майнові права на це зображення, вони залишаються у автора. Якщо ви потім захочете взяти це зображення і далеко не будемо ходити, друкувати на футболці, так, у вас немає таких прав, і це буде порушенням авторських прав. Тому для того, щоб так робити, вам треба або отримати дозвіл у автора письмовий, з шляхом підписання письмового договору, або повністю домовитися з автором і повністю передати всі майнові права на це зображення вам. І тоді вже можете робити те, що ви собі планували. Тому це теж такий певний міф, тому що багато хто думає, що якщо я так само, до речі, це ми плавно переходимо до наступного питання по нашому плану щодо копіювання майстер-класів. Так само і тут ми можемо провести аналогію. Коли ми купуємо доступ до освітнього продукту, майстер-класу, навчальних якихось матеріалів, ми купуємо не можливість це все використовувати і продавати далі, як ми це захочемо. Ми купуємо можливість отримати доступ до матеріалів і навчитися для свого, ну, от, самостійно навчитися для свого особистого розвитку. Так. Але тут ми завжди повинні пам'ятати, що ці матеріали були кимось створені. Це може бути одна людина, може бути створений твір у співавторстві, може бути багато різних авторів. Так? І авторські права належать саме тим, хто ці матеріали створив. Саме тому, коли ми купуємо майстер-класи, освітні курси, ми не можемо брати потім цей курс і продавати, де нам це захочеться за гроші. Це вже буде порушенням авторських прав. Або навіть публікувати їх. І публікувати теж, тому що все-таки зазвичай завжди, коли ми купуємо доступ, в умовах прописано, так, що це особисто тільки використання, ми не маємо права на комерційне використання цих матеріалів і подальшу публікацію. Інколи навіть от за публікацію, мені здається, що це взагалі таке те, що є очевидним, але можливо не для всіх. Так, але тут теж би я, напевно, ставила, от ми повернемося до того, що ми говорили, ставити себе на місце тих, хто створив цей курс і його продає. Тому що часто, якщо це не ми створили, ми можемо дозволити собі такі дії. А от коли ми потім створюємо курс і так роблять з нами, нам стає неприємно. І ми одразу згадуємо, що наші авторські права порушили. Тому це достатньо дієвий механізм. Щодо того, як на таке реагувати, тут, в принципі, ситуація така сама, як із, на прикладі картин, так? Те, що ми обговорювали. Єдиний тут може бути який нюанс. Якщо це, наприклад, якісь платформи, за якими не зрозуміло чітко, хто їх адмініструє, або не зрозуміло, хто веде продаж, то буває інколи складно ідентифікувати людину конкретно, котра це робить. Так? От, якщо це в Телеграмі, це може бути ноунейм аккаунт, не завжди легко це ідентифікувати. Тому там, звісно, ми теж можемо користуватися ось цими формами про подання скарг, писати претензії. Але якщо ми захочемо піти до суду, нам обов'язково треба
встановити особу порушника, так, бо ми не можемо просто подати Так, і мати е, докази. та, і мати докази. Тому, в принципі, тут алгоритм той самий, але є от певна специфіка того, щоб вийти на дійсну людину, так, яка порушує. Тому що теж з майстер-класами може бути нюанс, що придбала одна людина, потім переслали іншим людям або великій кількості людей, і потім хтось почав один використовувати інший, і от кінцево не зрозуміло, хто почав. Але фактично порушниками є всі, хто почав реалізовувати цю продукцію за гроші, без дозволу. Без От. дозволу. Так, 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 без дозволу, так. так. Якщо ви домовилися, то, звісно, це допустимий варіант. Ну, маю на увазі, якщо ви з творцями домовилися курсу або освітнього майстер-класу, погодили з ними такий варіант, тоді це, звісно, допустимий варіант, ви можете продавати, якщо ви отримали дозвіл. Тут Браво, браво, чудово. Ви знаєте, я бачу, що люди, ну, по-перше, я знаю, що багато хто на сьогоднішній день ну, і працюють, і всі чекають зустрічі в Туреччині. От, і знаю, що будуть багато людей повертатися до цього ефіру і будуть його переглядати не один раз. От, і насправді дуже така ємка інформація. І, друзі, дякую, пані Юля, тому що ви так покроково дуже гарно пояснили, да, кроки митців, да, які можна, як можна захистити своє авторське право. От. І я бачу, ми просто казали, що якщо в когось є, друзі, запитання, будь ласка, запитуйте, але тільки тут аплодисменти вам. Ага, дякую. Да, Я, до речі, я пропоную, поки нам там, можливо, будуть писати питання, так, в так, чаті. да. Тоді коротко підрезюмую, так, що Супер. варто робити митцю в випадку порушення прав, а далі ми вже розглянемо питання, так? Я думаю, так, Домовились. дамо час, щоб, можливо, питання сформували, написали, да, і ми по ним пройдемося. Давайте тоді коротко так підрезюмуємо, що варто робити митцю, якщо, наприклад, авторські права були порушені. По-перше, це, звісно, спочатку оцінити, чи було тут порушення, чи не було порушення. Це те, про що ми говорили, що якщо це повне відтворення, це один момент, а якщо це якісь зміни, то тут треба розуміти, чи дійсно такий формат використання є порушенням авторських прав. По-друге, це зібрати докази фіксації того, що ваші авторські права порушують інші особи. Шляхом збереження скріншотів з публікацій, контрольна закупка, так, можливо, якісь є інші ресурси, де це теж ви помітили. Це все потрібно зафіксувати, щоб у вас були докази своєї позиції, так, щоб у випадку чого ви могли надати ці докази і скористатися цим на свою користь. По-третє, ще як докази теж можуть використовуватися, це те, про що я казала на початку, реєстрація авторських прав. Я, до речі, теж, готуючись до ефіру, от коротко скажу, підготувала один короткий кейс, і він буквально дуже-дуже свіжий. І от я нещодавно побачила новину про те, що всесвітньо відомий український митець Іван Марчук, він зареєстрував авторські права на більше ніж 2700 картин своїх. Це дуже велика кількість. Там, наскільки я зрозуміла, реєстрація відбувалася шляхом реєстрації збірок творів, в залежності від періодів його творчості. Але реєстрація авторських прав, і це до того, що автору на хвилиночку 89 років, але все одно авторські права були зареєстровані. І реєстрація, що вона взагалі вам дає, окрім того, що це буде офіційний документ, у вас також буде доступ до відкритого публічного реєстру, який ви теж можете використовувати у випадках порушення ваших прав, який буде свідчити на користь вашої позиції. Далі це буде фіксація твору, так, і фіксація його форми створення і конкретного автора, що теж є доказом авторства, якщо виникають якісь конфліктні ситуації. Також, якщо це судовий розгляд, такі документи приймаються як доказ позиції під час судових розглядів, і це теж буде як фіксація того, що права належать конкретно вам, тобто, щоб ви могли це підтвердити, бо теж не завжди автор може підтвердити, що саме він є автором. Бо коли це соцмережі, з цим легше. А бувають роботи, які не були опубліковані.
І якщо автор з кимось поділився, і потім виникає конфлікт, то автор не завжди може підтвердити, що дійсно він є автором. Не завжди Але такі докази є. давайте я зараз трішечки скажу. Да? Якщо людина створила картину, тому що, от, наприклад, я там створюю картини, і я не ділюся ними в соціальних мережах, тому що це є або приватні замовлення, Угу. які не дуже люди хочуть, да, щоб їх опубліковували. От, або це є, наприклад, серія картин, яку я готую для анонсування для майбутньої виставки. Да? Що можна зробити, друзі? Можна надіслати через електронну пошту самим собі. І Ну таким так, чином, це теж да, так. Це теж як один з варіантів, яким можна скористатися. І повертаючись ось до цього митця, дякую. тут теж що важливо, враховуючи, що автора вже 89 років, як я вже сказала, строк дії авторських прав це все життя автора і 70 років після його смерті. І тут для того, щоб спадкоємці мали можливість розпоряджатися з юридичної точки зору правильно правами на ось ці всі роботи, теж є дуже важливою реєстрація, тому що без цього документу низька ймовірність того, що це все буде передано в порядку спадкування спадкоємцям, які теж можуть заробляти на творчості своїх родичів. Наприклад, як це відбувається на прикладі української мисткині Марії Примаченко. Так само зараз є фонд, який опікується її роботами, який надає дозволи і погоджує використання її робіт іншими особами. Тому от це теж такий момент, що якщо у вас в планах комерціалізація ваших розробок, то теж реєстрація тут буде важливим моментом. Якщо у вас, якщо, скажімо так, робота для вас не є пріоритетною, так, то тоді, звісно, немає необхідності там йти реєструвати авторські права. Якщо у вас в планах, наприклад, вихід на міжнародні ринки, міжнародні маркетплейси, комерціалізація цього твору, тоді є сенс зареєструвати, щоб мати можливість захищати свої права. От, це так, якщо коротко. І так, зібрати докази, це ми проговорили, надсилати претензії, якщо ваші права порушують, так, або скарги через платформу, через соціальні мережі, так, якщо ваші права порушують. Також, якщо, наприклад, у вас був підписаний договір з людиною, а вона порушила ваші авторські права, а по змісту договору це передбачено як випадок порушення, ви можете звертатися до цього договору і просити компенсацію. До речі, компенсацію за порушення авторських прав ви можете просити, навіть якщо договору і не було. Наприклад, якщо ваші авторські права порушували, у вас є доказ тривалого факту використання, наприклад, продажу продукції з вашою картиною. Для того, щоб урегулювати ситуацію, ви можете просити теж компенсацію. Це не заборонено. А отже, виплатить її чи ні, залежить від конкретної ситуації. Якщо людина, особа, котра порушує, не захоче подальшому проблем, вона погодиться на таку пропозицію. От. Тому це теж, до речі, про що варто згадати. Ну і вже така кінцева інстанція – це подання позову до суду, де вже ви можете заявити те, що ви хочете. А от фінальне рішення вже буде приймати суд з урахуванням доказів сторін та, ну, взагалі ситуації, яка буде розглянута, так, в ході цієї справи. Так, браво. Тому, в принципі, так ми трішки підрезюмували. Я думаю, що у нас є ще там, скільки, буквально 50 хвилин на відповіді на запитання. Да, ви знаєте, запитання я так прогорнула, да, люди уважненько слухають, я думаю, занотовують. Насправді запитання, там тут я тільки побачила ім'я, підказували ім'я, з ким було судове рішення, про яке ви розповідали, не буду оголошувати. Тільки аплодисменти вам. Да, не буду прізвище це оголошувати, думаю, цього не потрібно робити, тому що, ну, хто в цім, дякую, дуже цікаво написано. Пані Юля, ви настільки все гарно розповіли, от, тому я в даному випадку, ну, не бачу, пролистую, запитань не бачу. От, можливо, Тоді виходить, що ви справилися зі своєю так, задачею.
Добре розкрили тему. От, єдиний момент, можливо, якщо можна, то я вам дам запитання. Да? Мгм. Дивіться, от, наприклад, є такі, є дуже багато чарівних українських розписів, народних, да? Вони є Мгм. народними розписами. І в народних розписах використовують, тобто вони є автентичні, да? І в цих розписах використовують автентичні, однакові елементи, які повторюються. Мгм. Да? Там, це, наприклад, там, от як в Петриківському розписі є квітка цибулинка, і всі майстри її використовують, але інтерпретують Мгм. по-своєму і роблять композицію, да, ставлять по-своєму. От, і дуже часто да, буває таке, що запитують в академії: ой, ну це ж це не є плагіат, якщо ми використовуємо цибулинку. От, Мгм. ну, ми а вже ж відповідаємо, що це народний розпис, що це ази. Да, саме цього розпису я в даному разі маю цибулинку. Да. Розумію, що ви, як юрист, не Мгм. знаєте да, нюансів петриківського розпису. Але що стосується народного розпису, Мгм. да, тобто можна і потрібно використовувати Так, ці це теж, елементи. до речі, підпадає під випадки виключень, тому що теж Право. відповідно до закону, про який ми сьогодні трішки вже проговорили, народна творчість, це саме фольклор, це теж підпадає під об'єкти авторських прав, які не охороняються, тому що тут немає чіткої ідентифікації, хто саме це створив, і так само, що це можна використовувати, потрібно використовувати для популяризації української культури. Якщо, звісно, як ви Конкретна сказали, ми копія. взяли цибулинку, а автор перемалював цю цибулинку в своїй авторській оригінальній інтерпретації, і ми вже потім взяли це і відтворили без дозволу. Тут може бути але залежить від того, наскільки це було перероблено. Бо можна Так, домалювати там, ну, одну там лінію, так, чи колір замінити, а можна створити абсолютно новий твір. так, так, так. Цій цибулинці. Цьому прикладі, так. Да. Тому тут теж треба дивитися. Але в загальному, якщо це народна творчість фольклор, то це не охороняється авторським правом. Ось тому Щиро так. дякую вам. Щиро дякую Так. вам. Будь ласка, сподіваюся, було корисно. Я думаю, що всі, хто не зміг доєднатися, зможуть нас подивитися в записі, так, і дізнатися теж багато корисної Так. інформації. Так, друзі, і якщо у вас будуть якісь запитання, які виникнуть в процесі перегляду, да, ви можете звертатися до пані Юлії, і можете звертатися, якщо ви будете спостерігати, що ваші авторські права порушені, у вас вже є ось пані Юля, Так, яка звертайтеся, буду рада допомогти в захисті вашої інтелектуальної власності. і ще раз вітаємо вас всіх з святом. І Так, ми сьогодні сьогодні одяглися відповідно, так, щоб це відповідало сьогоднішньому дню, сьогоднішньому святу. да, Тому і, вітаємо так всіх з святом і бажаємо всім гарного дня. да, і на все добре. Дякую ще раз вам. Так, До побачення. до побачення.